Він почав свій шлях художника, коли в дитинстві перемальовував кадри з мультфільмів у звичайний зошит. Тетрадку школьну, там, де зрисовував мультики різні, які цікавили, любимих героїв. У нього була персональна виставка в столиці. І достатньо багато людей встигли посетити за 3 дні. Ще були такі погодні умови, що якраз на відкриття пішов сильний дощ, був ливень. Але, несмотря на це, люди все одно приїхали, прийшли, хтось там на таксі приїхав. Він допомагав в оформленні бібліотеки на Поштовому. Саме перше, да, я розписав вход. Коли входиш в бібліотеку, є небольшой хол, вот, і ці 2 стіни розписав. Він проводив майстер-класи зі скетчингу. Така ідея ко мені прийшла, мабуть, коли я закінчив університет, я почав думати, де, як можна почати щось робити. По-перше, так як я по спеціальності преподаватель. Дивіться новий випуск програми «Гордість Кривбасу» і дізнавайтеся більше про відомого криворізького художника Богдана Шевтенка. Вже цього четверга о 19:30 на Першому міському. Тому.